Довгими зимовими вечорами так приємно взяти в руки улюблену книжку, відкрити її на першій сторінці і прочитати до останньої, як говорять, проковтнути. Які ж книжки варто почитати взимку? Про це нам порадять наші гості. І ми вам сьогодні представимо топ-10 книжок для читання зимовими вечорами. Я представляю вам нашу гостю, а вона представить вам книжечки. Так? Доброго ранку. Ми вже раді привітати у нашій студії Валентину Фляк, це головний бібліотекар відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Доброго вам ранку. Доброго ранку всім. Дякуємо за ваш візит і чекаємо на презентацію книжок до читання узимку. Так, ну ми наш новорічний кошик приготували не самі, а разом з нашими читачами. Новорічні, різдвяні свята – це час, коли люди, може, якісь підсумки підбивають, або хочуть зануритися в романтичні історії. Декому подобаються детективні історії, а хтось, може, захоче прочитати, ну, скажімо так, мотивуючу книгу, яка йому може допоможе вирішити якісь питання, які в нього виникли. От такі книги і пропонують сьогодні читачі бібліотеки Кропивницького. «Руська канарейка» Діна Рубіна. Надзвичайно цікавий жанр, сімейна сага, який дуже полюбляють наші читачі. Тут історія двох сімей на протязі трьох поколінь. Просто, але стильно і з великою любов'ю до читачів. Це та книга, яку чекають мільйони читачів. Взагалі, нові книги Діни Рубіної з нетерпінням ждуть наші читачі. Це сімейна сага. Так, завжди історії не тільки однієї людини, але й цілої родини дуже приваблюють читацьку аудиторію. Це і Бальзак і ось до Діни Рубіної. І щось продовжить цю тематику, щось порекомендуєте, чи представимо зовсім інший жанр? Трошечки інший, схожий. Це надзвичайно популярні у наших читачів. Я навіть не називаю якусь конкретну книгу, тому що всі книги цього письменника Марка Ліві користуються не тільки у наших читачів, а й взагалі у всьому світі надзвичайною популярністю. Ну, я взяла таку незвичайну книжечку. Дуже цікавий формат. Когось він може налякати, ось такий об'ємний. Але ми раді, що він є в фондах нашої бібліотеки. Це книжечка, от ви бачите, вона з такими... Це книжечка надрукована для людей незрячих, які взагалі не бачать, і вони можуть прочитати її шрифтом Брайля. І тому серед усіх видань мені для дуже приємно. Для всіх читачів є книжки. Для всіх читачів є книжки. Для кожної групи. І причому ця книжечка остання, яка перекладена поки що на просторах України, тобто Росії. Тобто свіжі також є книги. Що це за книга? Як я вже сказала, всі його книги – це романтичні історії про кохання, але із незвичайними сюжетами. І вони так надихають читачів, тому що там видно, що любов, кохання можуть перемогти дуже багато незгод у житті. Взагалі він навіть і його життя таке схоже на романтичну історію. Надзвичайно талановита людина. До 29 років вже відкрив кілька фірм з комп'ютерної графіки та інтер'єр-дизайну. І потім йому, так виявилося, що тут він вже досяг успіхів. Написати почав випадково у 40 років. Він ще молодий. Перша книга вийшла в 98-му році. Він просто розказував своєму синові історії. От. Так, а багато сестра... авторів починають писати. Так, не спеціально, спілкування з дітлахами. Да. І перша ж його книга стала бестселером. Величезним накладом розходяться його книжечки. І от
Багато авторів пишуть на цю тему, ну зараз Марк Ліві найпопулярніший. Цю книгу можуть прочитати не тільки ті, хто погано бачить, тут є і звичайний текст. Ні, це тільки шрифтом Брайля. Угу. Да. Звичайним текстом у нас дуже багато його книжок, але ми раді, що в фондах є і книжечка для людей, які не можуть прочитати. Так, зверніть увагу, це особлива книга для тих, хто не бачить. Для тих, хто погано не бачить. Так, книги є в фондах нашої бібліотеки, угу. І от ми задоволені, що в нас є книжечка а ми Марка представляємо Ліві. Іншу книгу. Іншу так? книгу, яка занурить нас у світ детективної історії. Ну, це не... Любителі детективів знаходять час взимку для того, звичайно, щоб приділити увагу. Тим більше, що це жанру. Англійський детектив. Це король класика. Детективів, звичайно. Як кажуть заслуга англійців у тому, що в них є герой, який ніколи не народжувався, але ніколи не помре. Не всі, мабуть, його знають, це Шерлок Холмс. Ну, книга, від якої не можна відірватись. По-перше, ми її чекали з великим нетерпінням, тому що автора цієї книги Роберт Гелбрейт. Книга називається «Зов кукушки». Ми чекали, нам було дуже цікаво, тому що Роберта Гелбрейта знають у всьому світі. Це Джоан Ролінг, яка написала всесвітньо відому серію книг про Гаррі Поттера, і вона входить в десятку авторів 21-го століття. І нам було цікаво, як же вона розкриється в іншій темі. Блискучий детектив. Спокійно. Про це більш докладно, як то кажуть. Так? То це та сама Джоан Роулінг. Так, так. Тільки це та під сама. Псевдонімом. І так само, як вона блискуче. Да, псевдонім у неї Роберт Гелбрейт. Гелбрейт. А чому вона вирішила виступити під псевдонімом? У неї ж таке розкручене літературне ім'я. А ви знаєте, може тому, що їй і не варто було приваблювати майстер такого класу, такого рівня, йому і не варто, мабуть, було притягувати, брати своє старе, відоме усім прізвище. Вона може хотіла зробити експеримент. Спробувати так. себе. І спроба можна? Виявилася надзвичайно вдалою. Роберт Гелбрейт, це її ще з дитинства, такий як псевдонім. А Роберт, бо її улюблений історичний персонаж чи особа, Роберт Кеннеді. От і так получився псевдонім Роберт Гелбрейт. Детектив, от якого не можна. Річ у тім, що детектив – це ж не просто, це просто форма. Це просто форма, за допомогою якої письменник вирішує ті завдання, які він ставить перед собою. Тут ми зануримося в атмосферу Англії. Надзвичайно майстерна мова, як науковці кажуть, лінгвістичний профіль. Надзвичайно високий. І тому і такий успіх. Тому то і наші читачі обрали почитаємо. Цю книжечку. Почитаємо да. Джоан Роулінг у іншому форматі. Так. І переходимо до наступної книжечки. Це Мирослав Дочинець, це наш золотий автор в українській літературі, тому що наклади його творів, ну це вже майже близько мільйонних тиражів. Чим він приваблює своїх читачів? Чим він приваблює читачів? Може тим, що це не просто книжка. Криничар. Мирослав Дочинець, Криничар. Він лауреат Шевченківської премії за цю книжечку. І це не просто книжка, це, можна сказати, явище в українській літературі. Таких книжок було раніше небагато. На яку тему книга? Тема, це, може, певною мірою мотивуюча книга. Кожен тут щось знайде. Це повна назва цієї книжечки «Діяріюш найбагатшої людини Мукачівської Домінії». Діяріюш – це щоденник, життєпис. Ну, а Домінія – область, край. Тобто, справді жила колись така людина, але через життя цієї людини письменник показує, якщо можна так виразитися, як грамотно жити. Кожен знайде тут щось для себе. Хто знайде, як заробити гроші, хто знайде, як здобути любов, прихильність, хтось іще якісь питання, які його хвилюють, але всі знайдуть тут відповіді, як одрятувати свою душу для Бога. І книжечка в чомусь філософська, такого глибокого змісту. Як сказала одна наша читачка, що тут варто ставити штамп, прочитати обов'язково.
Для вдумливого читача прочитати обов'язково. Так. Користується популярністю книга? Надзвичайно. Ми навіть допомогли одному читачеві зв'язатися із Мирославом Дочинця, тому що книжечки він сам видає у видавництві. Причому ось ця книга надрукована на такому папері, для якого не було зроблено жодного дерева. Тут нова технологія застосована, папір із соломи. Дуже так, що важливо. Це екологічна так. книга. Да, і він придбав всі книги Мирослава Дочинця і дуже був нам вдячний. Ну, а тут, що мабуть, це за книга? Анатолій Андрійович Маляров «Поживі в Миколаєві». Ну, ми це не наш могли... відомий автор. Так, ми не могли оминути його, тому що він кілька років поспіль, його книжечки. Гарне видання. Гарне видання. І миколаївський письменник... Геннадій Молчанов якось написав, що за книгами Анатолія Андрійовича Малярова вже можна знімати телесеріал. І дуже цікаво читати його книги і впізнавати так. відомих людей, так. пізнавати так. про тих, про кого він так. пише, може, і відкривати їх так. з нового боку. І, може, через те так і люблять читати миколаївці його твори. Ну і ми підходимо до книжечки, яка якби вінчає наш список. Яку теж я рекомендую всім. Це світовий бестселер. Це Деніел Кіс «Квіти для Елджернона». Книга визнається однією з найлюдяніших книг кінця 20-го і початку 21-го. Чому такий сплеск? Вона перекладена... Це перший переклад українською, але вже додатковий тираж, бо вона розійшлася миттєво. В російському перекладі виходили кілька видань. І що цікаво, вперше її переклав молодий перекладач, помер у віці 35 років, перекладав для себе. І буквально 2 роки не дожив до того, як книга в його перекладі побачила світ. З того часу вона видавалася кілька разів і завоювала надзвичайно велику аудиторію. Книга... Що знаходиться вся аудиторія у цих, ну, не дуже таки, у цьому не дуже великому томику? Тут порушуються надзвичайно складні питання людського життя, питання моралі, може, в деякій мірі. «Квіти для Елджернона» тут розповідається про розумово, ну, скажімо так, слабко розвинену людину, Чарлі Гордон, але в нього було дуже високе прагнення. Він ще був у такому стані, що ну, міг самостійно облаштувати своє життя при допомозі інших, але в нього була дуже висока мотивація. Він з дитинства хотів дуже сподобатися іншим, він хотів, щоб його любили, і він думав, що якщо він навчиться, він не міг читати і писати, він думав, якщо він навчиться читати і писати, то його полюблять. І так склалося, що його взяли... Ви зараз нам розповідаєте крутесінько. Всі канву книги. Тільки головне це питання, чи можна... Його взяли для експерименту і допомогли йому стати... Зробили операцію на мозку і допомогли йому стати... Він став надзвичайно розумним, він став генієм. Але чи змінилося його життя? І чи можемо ми так робити, поступати? Це надзвичайно складні питання. Але вони так викладені в цій книзі, вона надзвичайно розчулює. Вона заставляє подивитися навколо себе, вона заставляє людину трошки призупинитися і подумати про сенс життя. Недаремно він свої спогади. Може такий сплеск до книги, тому що він помер у 14-му році. Ну і так, ті кілька речень або коротка інформація така глибока зацікавила людей, що вони знову почався такий сплеск, і в нас ну, надзвичайно велика цікавість до цієї книги. Вона була двічі екранізована, вона перекладена більш ніж 35 мов світу, автор здобув за неї один єдиний автор у світі, який здобув за цю книгу 2 найвищі літературні нагороди. Причому першу, бо вона спочатку вийшла як оповідання, а потім як книжечка. Наші глядачі зможуть її оцінити, прочитавши. Так. І так. зима якраз
хороший для цього час, бо є час не тільки почитати, а й подумати. Так. І ми запрошуємо всіх читачів у нашу бібліотеку. Ви можете зайти, шановні читачі і миколаївці, на наш сайт. Ми там виставляємо новинки. І приходьте до нас у бібліотеку, тому що на наших абонементах, наші абонементи щодня відвідують дуже багато людей. І коли зараз точаться такі розмови, що начебто стали менше читати, то я можу сказати, що ми цього не відчуваємо. Отже, читайте, насолоджуйтеся хорошими книгами, а бібліотекарі вам допоможуть вибрати найкраще саме для вас. Дякую, пані Валентино.